Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб перевіряють приміщення шкіл, досліджують активність радону та торону. Це радіоактивні гази, які у великій концентрації можуть призвести до раку легень, розповідає лікар з радіаційної гігієни Володимир Пасєка. За його словами, вони можуть накопичуватися в підвалі та на першому поверсі будівлі. Зараз лікарі проводять дослідження у класі Зборівської гімназії. Зараз набирається показник, це буквально займає декілька секунд, і ми можемо, в принципі, подивитись, чи при нормі у нас 0,26 мікрозіверта на годину, це потужність поглиненої дози в приміщеннях допустима. У нас зараз в класі ми фіксуємо потужність поглиненої дози, ну, а потім вже буде комп'ютер целенаправленно перераховувати показники по радону і торону, які є в приміщеннях. Далі йдуть у підвал. Поки фахівці встановлюють обладнання, директорка гімназії Ярослава Ковбасюк показує укриття. Розповідає, воно розраховане на 110 людей. У гімназії майже 200 учнів та працівників, тому цього року будуть навчатися за змішаною системою. Тут я можу вам показати, знаходиться в наша інтелектуальна кімната, в якій будуть знаходитися учні 11 і 5 класів. Тут проведено Wi-Fi. На зимовий період в нас тут є додаткове опалення встановлене. А тут також знаходиться така кімнатка, де діти можуть перебувати до 20 осіб. І тут ми облаштували коридор для тимчасового перебування учнів. В нас тут є туалет, ми маємо рукомийники, запаси води, аптечку, все підготовлено. В укритті є вентиляція та два аварійних виходи. Через них можна провітрювати приміщення, щоб не накопичувався радон. За словами Володимира Пасєки, радіоактивні гази підіймаються з ґрунту. При малій концентрації вони не становлять небезпеки. При дуже високих концентраціях, її там більше 300 бекерель на метр кубічний складає в деяких приміщеннях. Якщо людина на постійній основі знаходиться в таких приміщеннях, на протязі 10 років може розвинутися рак легень. Дослідження проводять за допомогою радонометра. Цей прилад отримали цього року, каже Володимир Пасєка. Він методом прокачки повітря через об'єм камери цього повітря проводить визначення іонізації цього повітря за рахунок цих двох інертних газів – це торон і радон. Після того, як прокачка ця іде, внутрішній детектор визначає ці параметри об'ємної активності в метрі кубічному повітрі, фіксуючи кожне окремо результат. Потім цей прилад для простежуваності вимірювань підключається до комп'ютера, який йде в комплекті до того приладу, і програмка перераховує. Такий прилад коштує приблизно 20 тисяч доларів, каже чоловік. Гроші на нього дала Тернопільська міська рада. Раніше таких досліджень в області не проводили, оскільки не було потреби довго перебувати в підвалах, розповідає лікар. Ми даємо попередньо рекомендації по протирадонним заходам. Це перше, це є активне провітрювання, це облаштування, як правило, цих укриттів, які знаходяться або в цокольних приміщеннях, або в підвалах, системою механічної примусової вентиляції. Щоб провести вимірювання в одному приміщенні, потрібно приблизно 45 хвилин, каже чоловік. Так, за день можуть обстежити 4 або 5 навчальних закладів. Фахівці використовують ще один прилад – дозиметр-радіометр. Ним вимірюють потужність поглиненої дози гама-випромінювання. Прилад показує, що в цьому приміщенні радіація в межах норми. Загалом у Зборівській громаді 18 навчальних закладів, розповів голова громади Руслан Максимів. За його словами, у трьох немає укриттів, тому діти будуть навчатися дистанційно. У решті шкіл буде змішана форма навчання. Це перша сума була виділена 350 тисяч. Відповідно, звичайно, цих коштів було замало. Тому що коли от недавно складалися протоколи по перевірці відповідно даних укриттів, були деякі уточнення в законодавстві, тому що десь потрібно було витяжку придбати, десь потрібно було облаштувати санвузли. Тому буквально минулого тижня ми також провели виконавчий комітет, де додатково виділили ще 300 тисяч на облаштування даних укриттів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.